Взяли ребенка, 3 лет, мальчик. Забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Руський фейк» на Українському радіо, де ми щодня розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, а також препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і, звісно ж, прокачуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. В останні кілька місяців активно з'являються нові фейки про мобілізацію в Україні. Росіян ця тема бентежить, і вони вигадують різні способи зупинити мобілізацію, а також посварити українців між собою. Оскільки це вони вже досить давно роблять, давно ця кампанія триває, то ми можемо окреслювати певні тенденції, тренди і говорити про те, що ж вдається досягти росіянам. І сьогодні я запросив мою колегу Альону Романюк, керівницю проєкту із перевірки фактів «Нота єнота», для того, аби поговорити про роботу російських пропагандистів зі зриву мобілізації в Україні. Ну і звісно, ми будемо говорити не лише про самі фейки, а і про те, як розпізнати таку інформацію, як її перевірити і захистити себе. Про це все ми також поговоримо. Отже, Альоно, розкажи, будь ласка, які основні меседжі поширюють росіяни щодо теми мобілізації в Україні? Один із основних меседжів стосується того, що мобілізація незаконна, що вручення повісток незаконне і що ТСК не мають права цього робити. Паралельно із цим йде дискредитація мобілізації, дискредитація військових. Є окремі так звані блогери, які чітко просувають російські меседжі про те, як не отримувати повістку, як реагувати, якщо вам вручають повістку тощо. Також росіяни активно просувають меседжі про те, яка із областей найбільш мобілізована. Хоча ці дані також не відповідають дійсності. Ще кілька меседжів стосується того, що мобілізують підлітків, що мобілізують людей, яким 60+, що мобілізують тих, хто уже помер. І окремо такий блок меседжів стосується того, що не вистачає чоловіків певних професій, тому що усіх призвали, усіх мобілізували, і тому є ось такий там дефіцит в аграрній сфері, в освітній сфері тощо. Скажи, Альона, а от ці всі історії про мобілізацію російськомовних, про те, як Західна Україна начебто воює за Східну замість Східної, або навпаки, Східна замість Західної, у соцмережах досі можна багато такого зустріти, хоча це ще теми, які минулого року почалися, я вже думав, що всі переконані, що це неправда, але досі зустрічаються такі повідомлення. Навіщо це росіянам? Вони ж, очевидно, продовжують у цю тематику, у такі фейки вкладати свої ресурси. Пропаганда, російська дезінформація має на меті посварити українців між собою, підірвати нас зсередини і посіяти ворожнечу між мешканцями різних регіонів України. Зокрема, є два блоки меседжів, які спрямовані з одного боку на мешканців західних регіонів, інший блок меседжів на мешканців східних регіонів. Що говорять для західних областей? Про те, що Західна Україна воює за Східну, про те, що представники східних областей відсиджуються в Карпатах і за кордоном в той час, як чоловіки із західних областей помирають, гинуть на фронті. На мешканців східних регіонів публікують і поширюють інший блок меседжів про те, що Західна Україна, нібито мешканці західних регіонів, собі сидять вдома в Карпатах, п'ють, гуляють і живуть повним життям, в той час як мешканці східних регіонів воюють, помирають на фронті за всю Україну, де справедливість. Паралельно із цим намагаються розганяти і тему мови, тому що там і какая разниця, і про те, що ніколи не зрозуміє західняк східняка тощо. Ось тому основні цілі цих кидів – це пересварити українців між собою.
Нагадаю, що ми говоримо із Альоною Романюк, керівницею проекту із перевірки фактів «Нота єнота», і розбираємо роботу російських пропагандистів зі зриву мобілізації в Україні. Альоно, через які ресурси в основному закидають ці фейки росіяни? За допомогою яких облікових записів, за допомогою яких месенджерів, соціальних мереж? Треба розуміти, що Росія зараз використовує дуже часто проти українців саме соціальні мережі. Це і Фейсбук, і Телеграм, і Інстаграм, і Тікток. Стосовно теми мобілізації, найчастіше використовуються короткі Тікток-ролики, які дуже емоційні, які вкидають якийсь факт, часто хибний, спотворений, плюс додають до нього емоційного посилу. Потім ці ролики із Тіктоку перекидають у інші соціальні мережі і подають як до коронний факт, як альтернативну дійсність. Причому, що завдяки емоційному посилу людина ведеться на такі вкиди і поширює їх уже на свою аудиторію цілком добровільно. У Фейсбуці ці ролики розганяють за допомогою реклами з акаунтів одноденок, за допомогою ботів. Причому, що ботоферми використовують для залишення коментарів, тому що людина заходить під цей ролик у будь-які із соціальних мереж і окрім самого ролика читає коменти. І саме у коментарях вкидають додаткові фейки, висловлюють підтримку, а ті коментарі, які кажуть, що це неправда, наприклад, що інформація не відповідає дійсності, що це російський вкид, їх або видаляють, або такі коментарі, на превеликий жаль, просто губляться серед усього масиву даних. Також є частина блогерів, так званих, тих, хто говорить про те, що Україна – це недодержава, про те, що ми живемо там в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. І, відповідно, ці люди мають свою аудиторію, на превеликий жаль, доволі немаленьку, і теж поширюють наративи про те, що це війна Путіна і Зеленського, що це війна політиків, і воювати не потрібно, відстоювати свою землю, свободу, власні права не варто. І таким чином поширюють це через так званих лідерів думок, псевдоекспертів, які несуть відверто неправдиву інформацію, неправдиві дані. Отже, ми бачимо, що і повідомлення, і канали їх доставки пропагандисти використовують найрізноманітніше. А яка їхня кінцева мета? Чого вони досягти прагнуть взагалі? Кінцева мета як пропагандистів, так і тих людей, які займаються інформаційно-психологічними операціями, це підірвати Україну зсередини. Підірвати нашу віру в перемогу, довіру до владних інституцій і, власне, пересварити нас між собою. Тому що перемогти на полі бою уже стільки часу не виходить, якихось перемог ґрунтовних у Росії немає. Тому намагаються підірвати нас зсередини. Це єдиний спосіб забезпечити собі перевагу у цій війні. Тому що якщо ми будемо розсварені, якщо ми будемо один одного звинувачувати і гристися між собою, це дозволить отримати перевагу згодом і на полі бою. Альоно, і на сам кінець давай поговоримо про те, де краще отримувати нам, українцям, звичайним, достовірну інформацію про мобілізацію. Що читати, що дивитись? Загалом найкращим ресурсом є Міністерство оборони України, їхній сайт та соціальні мережі. Також є контакти ТЦК у кожному із регіонів. Ці контакти можна знайти на сайті Міноборони і загалом дізнаватися інформацію напряму. Не варто вірити інформації, яка поширюється соціальними мережами. Часто це інформація або зманіпульована, або напівправдива, коли змішують частину правди, частину брехні і видають це на гора як якусь новину. Тому перш ніж вірити якісь інформації, необхідно її перевірити, зайти на офіційні ресурси або на сайти тих медіа, які дійсно перевіряють інформацію. Це білий список Інституту масової інформації, де журналісти перевіряють інформацію, перевіряють новини перед їх публікацією. Дякую тобі, Альоно. Я нагадаю, що з нами була Альона Романюк, керівниця проєкту із перевірки фактів «Нота єнота».
Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення – радіо, телебачення, веб-сайті та соцмережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі! Русский фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.